Вітаю вас. Підсумок першої половини дня на телеканалі «ЕКО-ТІВІ». У студії Максим Добровольський. Сьогодні у випуску. В Україні відсвяткували 1 вересня по-новому. Як відбулись святкові лінійки? Зросли мінімальні зарплати і пенсії. Скільки отримують українці? Угорщина змінила правила в'їзду для українців. Хто має змогу в'їхати на територію сусідньої держави? Сьогодні 1 вересня – День знань. За рекомендацією Міністерства освіти, адміністрації шкіл мали максимально розвести учнів, аби класи перетиналися якнайрідше. Починали навчання в різний час, а діти потрапляли до школи через кілька входів. Хтось впровадив навчання у дві зміни, а деякі класи поділили навпіл і розведуть по тижнях. Батькам заходити до школи заборонили. З 1 вересня в Україні зросли мінімальні зарплати і пенсії. Відтепер всім, хто отримує мінімальну зарплату, роботодавці зобов'язані будуть платити по 5 тисяч гривень. Щоправда, це без врахування податків. Фактично, на руки українці отримуватимуть близько 4 тисяч гривень на місяць. Раніше мінімалка становила 4723 гривні, тобто виросла вона на 277 гривень. Також уже в січні українцям обіцяють підвищити мінімалку знову до 6 тисяч гривень. Але варто пам'ятати, що з мінімальною зарплатою виростуть і всі податки, які до неї прив'язані. Через значне зростання показників захворюваності на коронавірусну інфекцію, угорська влада ввела нові правила в'їзду для громадян України. Хто може в'їхати на територію країни і яких правил потрібно дотримуватися? Розбираємось у нашому сюжеті. На кордоні України з Угорщиною та Румунією зібралися черги автомобілів, які виїжджають з країни. Ситуація виникла через запровадження з 1 вересня Угорщиною нових правил в'їзду для українців. Черги утворилися на пунктах пропуску ЧОП, Лужанка і Дяково. За новими правилами, кордон можуть перетнути лише ті громадяни України, які є членами родини громадян Угорщини, мають дозвіл на постійне проживання в Угорщині, їхні родичі, мають дозвіл на тимчасове проживання в країні, є посадовими особами дипломатичної служби, які їдуть з офіційним візитом, спортсменами, які працюють в Угорщині, мають документальне підтвердження, що протягом останніх 6 місяців не хворіли на коронавірус. Крім того, можна подати документи щодо дозволу на в'їзд в Угорщину. Його видають тамтешні правоохоронці. А всі українці після перетину кордону мають відбути самоізоляцію 14 днів і пройти 2 тести на коронавірус лише на території Угорщини. Майже 50% дитячих садочків України відновили роботу після послаблення карантину у травні. З вересня заклади дошкільної освіти працюватимуть скрізь, окрім червоної зони адаптивного карантину. У Міністерстві освіти України розповіли, за якими правилами будуть працювати дитячі садки в умовах карантину. Попри пандемію, яка триває, дитсадки в Україні будуть працювати, але з дотриманням певних карантинних вимог. Про це заявив на брифінгу міністр охорони здоров'я України Максим Степанов. За його словами, буде обов'язковий температурний скринінг вихователів перед початком зміни. Прийом дітей до закладу відбуватиметься на подвір'ї, а дезінфекція поверхонь мають проводити щодві години. Водночас, якщо у дитини чи працівника температура 37 і вища, вони не будуть допущені у садочок. Міністр також наголосив, що потрібно уникнути використання багаторазових тканинних рушників, адже вони можуть вплинути на поширення коронавірусної інфекції. Також бажано не використовувати м'які іграшки, килими з довгим ворсом і заходити всередину приміщення у вуличному взутті. А ще міністерство забороняє влаштовувати масові заходи і батьківські збори, щоб уникнути скупчення багатьох людей. Також від сьогодні набирають чинності нові правила в'їзду і виїзду в Республіку Білорусь. Для поїздок на територію сусідньої країни громадянам України потрібен тільки закордонний паспорт. Прийом ID-карт і паспортів книжечок більше здійснюватись не буде. Громадяни України, які після 1 вересня 2020 року будуть перебувати на території Білорусі без закордонних паспортів, зможуть безперешкодно повернутися в Україну за внутрішнім паспортом. В Україні 5-ту добу поспіль фіксують понад 2 тисячі нових випадків коронавірусу. Минулої доби виявили 2088 нових хворих. Через ускладнення від коронавірусної хвороби померли 48 осіб. Одужали 688 жителів країни. За час пандемії в Україні коронавірусом заразилися понад 123 тисячі осіб.
Італійська служба порятунку на воді тренує не лише людей, а й собак. Тварини допомагають у рятувальних операціях. Як вони тренуються, дивіться в нашому сюжеті. Хай ці чотирилапі рятувальники і не носять спеціальних костюмів, але це не заважає їм ставитися до своєї роботи максимально серйозно. Вони служать в італійській школі собак-рятувальників і щороку допомагають діставати з води десятки людей. Пляж Ріва дель Таркіні лежить за годину їзди від Рима. Тут у команді лише жінки. Чорний лабрадор Поко показує свої навички. Він разом із господиною підпливає до учасника навчань, підставляє тому спину й повільно рухається до берега. Власниця собаки Ванесса каже, що дуже важливо побудувати довірливі стосунки зі своїм вихованцем. Наші взаємини дуже важливі, бо спираються на довіру, на зв'язок, а також на любов до собаки. Не дивно, що в нас такий зв'язок. Ми 24 години разом. Ми проживаємо разом наші емоції та все наше життя. Щоб підготувати собаку, треба близько року. Потім він готовий нести службу. Зараз маємо близько 400 волонтерів і стільки ж собак, які працюють у всій країні з півночі на південь, включно з Альпійськими озерами. За 30 років наша служба досягла загальнонаціонального рівня. Щоліта ми рятуємо від 30 до 40 життів. Допомога собак стала особливо актуальною під час пандемії коронавірусу, бо тварини виключають прямий контакт між людьми. Чемпіонат із танго в Аргентині цього року проходить в онлайн-форматі. Через норми соціального дистанціювання учасники просто завантажуватимуть свої танці в мережу. Шоу триває. Всесвітній чемпіонат із танго в Буенос-Айресі перенесли в онлайн. У його звичному вигляді захід провести неможливо через карантинні обмеження й норми соціального дистанціювання. Тепер усі виступи танцюристи записують віддалено. Учасників поменшало, та нас здивувало те, що на віртуальний конкурс зареєструвалося вже понад 200 танцюристів. Коли фестиваль проходив у звичайних умовах, то слід було пам'ятати, що багато учасників приїжджає з-за кордону. Тобто їм потрібно було знайти на це час у серпні. Але тепер цього враховувати не треба. Захід триває 4 дні. Усі виступи викладають у соціальні мережі. Чемпіонат зазвичай проходить у межах фестивалю танго в Аргентині. Цього року він теж повністю перемістився в мережу. Тобто звичні майстер-класи і особливі виступи будуть доступними лише в онлайн-режимі. У танго немає єдиної хореографії. Воно засноване на імпровізації. Танець зародився в бідних портових районах на кордоні Уругваю і Аргентини. 2009 року його додали до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Національний банк України на 1 вересня 2020 року встановив офіційний курс на рівні 27 гривень 56 копійок за долар, а курс гривні до євро – на рівні 32 гривень 90 копійок. На цьому у мене все. Більш розгорнуту інформаційну картину дня дивіться о 19:30. Залишайтеся з нами.